Віктор Брагінський відсторонений від виконання обов'язків директора столичного метро. Журналісти «Бігус.Інфо» поцікавилися, чому столичне метро дотаційне, чому жодну станцію підземки за Кличка не відкрили, а шість закрили. І, напевне, відповідь знайшли. Журналісти з'ясували, що у Брагінського мама-пенсіонерка купує дорогі квартири, сестра купує землю за величезними цінами, а майже колишня дружина-мільйонерка будує дачу в Козині. Зокрема, у декларації мами Брагінського виявили 2 мільйони гривень, які вона майже одразу передарувала сину. Також пенсіонерка у січні 2024 року стала власницею одразу 2 двокімнатних квартир в одному із житлових комплексів столиці. Крім цього, журналісти з'ясували, що багато років поспіль Брагінський не згадував у деклараціях дружину та дітей. А у декларації за 2020 рік їх з'явилося в документі одразу 3. Сама Ольга у розмові з журналістами повідомила, що Віктор і її колишній чоловік вже більше 10 років, а квартири поряд вони купили через те, що мають спільних дітей. Перші кілька років декларування Брагінський із родини зазначав тільки маму. Ірина Брагінська колись давно мала власний бізнес – шила спецодяг. Ну, оці всі спецовки для робітників різних професій, ви точно їх бачили. Років з 10 тому вона передала бізнес дочці і скидалося на те, що вийшла на пенсію. Але після того, як син очолив київський метрополітен, пенсіонерка змушена була знову піти трудитися, аби допомагати йому фінансово. Їй оформили ФОП, прогнали через цей ФОП 2 мільйони і одразу ж майже всю суму мама подарувала сину. Подарувала і пропала з його декларацій. Логічно. По-перше, mission complete. По-друге, нащо її далі світити? Що доведеться пояснювати, як далі пенсіонерка стала власницею одразу 2 двокімнатних квартир у мажорному ЖК White Lines. Це свіжий проект одного з найдорожчих забудовників у столиці. Квадрат тут, як місячна зарплатня Брагінського в метрополітені. Комплекс, до речі, прямо коло станції метро Голосіївська. А ще прямо на вході в Голосіївський парк. Тому ринкова ціна таких 2 двокімнатних квартир нині сягає близько півмільйона доларів. У витязі з майнового реєстру чорним по білому пише: мама квартири купила. І купила ось буквально щойно. У січні 24-го року. Втім, сама пенсіонерка запевняє, що вкладалася в будівництво давніше, тож і обійшлося воно їй дешевше. Скільки не скажу, але головне, син тут абсолютно ні до чого. Ви могли би розповісти про джерела фінансування даної покупки? Що значить фінансування? Ну, якщо простими словами, то за які кошти були придбані ці квартири? За свої. За свої. А в скільки вони вам обійшлися? Ну, ви ж відео бачили, які ставки. От там подивіться, я всю життя працювала. І проплатила я їх 5 років назад. А зараз тільки документи зробили, коли квартири построїлися. А, тобто ви вклалися в будівництво на етапі ще будівництва? 5 років назад. Ага, да. Я зрозуміла. А скільки це тоді коштувало? Тому що я бачу зараз ціни, які зараз на сайті у забудовника. Алло? Чому я вам повинна доповідати, скільки коштувала мені ця квартира? Дивіться, я ж вам... На якому основанні? Я свою декларацію не повинна вам ні подавати, ні казати, на що я що втрачу. 5 років – це десь 18-19. Да. Можна я тоді просто прямо запитаю, пан Віктор Брагінський має стосунок до покупки цих квартир? Чи він давав вам якісь кошти на їхню покупку? Ні, мій син мені нічого не давав. Але найцікавіша та рідня, яку очільник метрополітену у деклараціях взагалі не вказував. Багато років поспіль він не зазначав ані дружини, ані дітей. Аж ось у декларації за 2020-й Брагінський раптом згадав, що у нього є 2 сини і донька. Раптом. Ну окей, але ж цих дітей, вибачте, хтось мав народити, і десь вони 3 мали би жити. Цілком зрозуміло, що варто би пошукати якусь пані Брагінську. Шукали ми її довго, дуже, хвилин 5, знайшли у сусідній квартирі.
Брагінський придбав свою однокімнатну квартиру за 2 мільйони у березні 18-го року. У той самий день у того ж нотаріуса із послідовним номером договору була оформлена покупка також сусідньої, двокімнатної, орієнтовна ціна котрої – ще 3 мільйони. Отож, однушку оформили на самого Брагінського, а двушку записали на жінку, чиє ім'я Ольга Брагінська. По батькові Михайлівна, то ж точно не ще одна сестра. Тоді хто? За даними наших джерел, Ольга Брагінська упродовж багатьох років виписувала довіреності на директора підземки і його маму. А ще мінімум до 19-го року отримувала зарплатню у тій самій родинній компанії Брагінських спецодяг. Більше того, вона є співвласницею нежитлового приміщення за адресою, де ця фірма сидить. Зарплатню у родинній фірмі Брагінських Ольга отримувала копійчану. І тим не менше, саме в той період змогла придбати квартиру у Річмонді. Потім з'явився ще новенький Лексус, а потім ще два паркомісця у цьому ж ЖК. Нащо тобі два паркомісця? В тебе ж одна машина. Менше з тим. Пам'ятаєте, ми казали, що у директора підземки є дача. Скромна, навіть не в Козині. Ну так от, в Брагінського, може, і не в Козині. А от Брагінська прямо зараз будується саме там. Навесні 21-го Ольга Брагінська купує пів гектара землі у наймажорнішому і, уже здається, найтоксичнішому за кількістю корупціонерів на квадратний метр місці під Києвом – у Козині. Знайти тут незабудований клапоть уже доволі важко, але цього разу нам пощастило. Пів гектара Ольги Брагінської розташовані ось тут, на дамбі. Буквально по сусідству зараз продається дві ділянки. Одну торгують по 14, а другу по 15 тисяч доларів за сотку. Це означає, що земля Брагінської може мати ринкову вартість близько 760 тисяч доларів. Мер столиці Віталій Кличко відреагував на розслідування та повідомив, що відсторонить Брагінського від виконання обов'язків, або ж той самостійно напише заяву на звільнення. І таки написав. Нещодавно стало відомо, що обов'язки начальника комунального підприємства тимчасово виконуватиме головний інженер Київського метрополітену Віктор Вигівський. Зазначу, Брагінський очолював Київський метрополітен 10 років. Нагадаю, 8 грудня в Києві закрили кілька станцій метро у зв'язку з терміновим ремонтом на перегінному тунелі між станціями Деміївська та Либідська. Попередньою причиною називають неякісне проєктування та будівництво ділянки.